Рівнязь, Струнко. Новоспечені курсанти прикордонної академії вишукувалися в очікуванні своїх перших погонів. Більшість з них у цій професії не випадково дотримують сімейні традиції. Хвилюючі відчуття, але я дуже задоволена, що це нарешті найперші погони в моєму житті. У мене в сім'ї всі військові, і я вирішила продовжити військову династію, а тим більше, зважаючи на події, які зараз відбуваються в нашій країні, хочеться також зробити якийсь вклад в це. Вчився спочатку в ліцеї 3 роки. Після ліцею вже побачив себе військовим, мої батьки бажали, щоб я був військовим, я бажаю бути військовим. А саме прикордонна служба, тому що вони перші, вони постійно захищають. В мене тато військовий, тому я вирішила продовжувати військову династію. Ну, взагалі мені подобається військова служба, дисципліна. Курсантські погони вручають старші командири. По військовому чітку виконують команди і вчорашні школярі та студенти. Більшість із 290 цьогорічних вступників академії ще не справили 17-й день народження. Проте за короткий період початкової військово-професійної підготовки засвоїли головне – у війську має бути залізна дисципліна. А ще прикордонники мають власні принципи. Патріотизм, професіоналізм, чесність і непідкупність, висока культура служби поведінки розглядається нами як основа надійного захисту державного кордону, ствердження авторитету держави і її престижу на міжнародному рівні. Наше гасло – служити, захищати, допомагати. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих прикордонників, а новобранців на ратну службу благословив священник, а ще батьки – зі сльозами на очах і найкращими настановами. Все в Божих руках. Що найменоване дитині, то буде. Але якщо дитина хоче і прагне цього, то хай йому буде щаслива доля і дорога. Куди він хоче, хай йде з Богом. На серці мандраж є, але це її вибір, і я вітаю цей вибір, тому що зараз така ситуація, і захищати свою батьківщину – це є священним обов'язком. Це свідомий вибір моєї дитини. І нам залишається тільки підтримувати морально, а фізично, хай Бог дає йому сили, наснаги і всього найкращого. Завершилася церемонія вручення погонів курсантам-прикордонникам урочистим маршем. Вже за кілька тижнів молоде поповнення академії присягатиме на вірність народові України. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.